краса і насолода. Маленький садочок без претензій на якісь там вишукані композиції. Бо це моя колекція, це моя насолода, це моє хобі, це моє захоплення, це моя пристрасть. А ця троянда сьогодні ще краще. Нібито, знаєте, відчуваю, що я мілуюся нею і показує мені, демонструє. Дивись, яка я гарна. Подивись на мене, яка я гарна. Ну гарно, така життєрадісна. Це я трохи розбавила цими яскравими кольорами, бо в мене тут дві такі досить темні троянди поряд. Ось тут, любі, дуже цікаво. Це троянда чайно-гібридна, французька, Мішеля Дама, Френезі. Ось вона цвіте і поодинокими квіточками, і ось китицями цвіте. Така вона життєрадісна. Чайно-гібридна троянда. Поряд з нею. Ну, дуже подібна. І форма квітки, і колір насправді також дуже подібний. Це троянда флорібунда і зідазит. Ось такі справи. Ну, яка різниця поміж цими трояндами? І зідазит трохи дрібніша квітка, але вона буває також. Має зовсім іншу велику квіточку. Ну, і різниця тільки в тому, що ось само стебло, все ж таки, в чайно-гібридної троянди, воно довше, воно товше. І ось вже на кінцівочці, на верхівочці розкриваються ці квіточки. Френезі. Easy does it. Любі, а ви помітили, що зараз оця сучасна селекція, що ми вже навіть не можемо визначити, де в нас чайно-гібридна троянда, а де в нас, наприклад, флорібунда. Ну ось тут все зрозуміло. Це чайно-гібридна троянда, а ось Ешлі. А він же ж цвіте завжди букетами. А в нас же ознака флорібунд яка? Невеликі квіти, букетне цвітіння. Ну Ешлі повністю підпадає і аромата немає. Але ця троянда чайно-гібридна. Ну і може таке питання виникнути, а навіщо взагалі мені це потрібно знати? До якого класу належить троянда? Любі, ну по-перше, я збираю колекцію, я хочу розбиратися, це раз. А по-друге, якщо ми не будемо мати уявлення про клас троянди, то ми не будемо мати уявлення про те, як вона зимує. Бо я вважаю, що зазвичай флорібунди зимують краще. А ось Ешлі, Ешлі, він же ж чайник. Ось і в цьому році він в мене постраждав. Ось такі справи. Будемо розбиратися? Скільки квіточок, і вона цвіте, і цвіте, і зараз вона просто як сонечко сяє. Ось така трояндочка. Чайно-гібридна. А дивишся, нібито флорібунда. Багамо, острівна серія, Нідерланди. Ось так буду вирощувати як чайно-гібридну, а потім дізнаюся, та ні. О, там вже щось передумали, вже вирішили, що це троянда флорібунда. Ну, сталося же так з трояндою Хайнц Вінклер або Омаша Барбара. Я завжди сама казала, що це троянда чайно-гібридна. І раніше що я казала? Що це ось Хайнц Вінклер або Омаша Барбара, вона чайно-гібридна. Тому що, ну ж бачите, ну ось так вона цвіте, нібито квітка в неї крупна. А ось Малікорн – це флорібунда. Ну так, тут все зрозуміло. Малікорн, квіточка в нього така малесенька, квіточок багато. Бо ну, ми ж знаємо всі, що флорібунда, вона походить від поліантових троянд плюс чайно-гібридні, або від мускусних троянд плюс чайно-гібридні. Потім десь я почула, ну, хтось робив огляд на Ютубі, також трояндарі, і така фраза була, але зараз у цю троянду Хайнц Вінклер, Омаша Барбара відносять до флорібунд. Я собі думаю, як відносять? Зареєстрували як чайно-гібридну, ну, я ж пам'ятаю, коли її купувала, ми ж також там заходимо на сайти, щось там читаємо, безпосередньо, веб-сайти оригінаторів.
Заходжу, дивлюсь, написано «Флорібунда». Нічого не розумію. Ну, правда, вона більш все ж таки і цвіте, як флорібунда, і вона стійка, як флорібунда. О, це вже в неї букетик. Тут по одному, як в чайний гібридний, троянди крупний, а тут же букет. Так що я вас вводила в оману. Я казала, що ця троянда чайна гібридна. Ні, це флорібунда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось, купаються в сонячному світлі. Зараз взагалі мені дуже важко робити зйомку. Цілий день сонце, на вечір тінь, буде все темно, зранку тінь. Так ось, флорібунда зліва, справа чайна гібридна троянда. Августа Луїза дрібна в цьому році. Вів'єн Вествуд також дрібна, вона буває більше. Вів'єн Вествуд буває в розмірі такої, як зараз ось Августа Луїза. Ну і дивлюсь, і там букети, колір подібний. Ну от як їх поміж собою розрізнити, і головне, навіщо? Ну а навіщо? А ось навіщо? Якщо я буду знати, що ця троянда в мене чайна гібридна, то я вже маю усвідомлювати, що зимувати вона може гірше. В неї все рівно, в неї пагони будуть товщими, вони будуть більш сочними, соковитими. Но це в них все рівно така їх відмінність, саме чайно-гібридних троянд. Ось починає зараз Керіо. Тільки-тільки починає своє цвітіння. Ну ось тут не переплутаєш. Навіть коли вона в мене цвіте китицями, а вона хоче квітувати китицями, знову китиці, але ми дивимося на ці стебла і ми все розуміємо. Це не просто чайна гібридна троянда, це зрізочна троянда. Це сорт колись виводили на зрізку, але також любить квітувати букетиками. Ну, але я маю розуміти, що Керіо може в мене вимерзати, навіть в мене на півдні, бо це троянда шостої зони морозостійкості, бо вона чайна гібридна. Любі, яка спека! Ось Бермуда, вона навіть втратила свій яскравий колір вже, тримається на сонці, бо вона ж сама Бермуда, гаряча така, вона сама як коралові ріфи, але вигорають квіточка досить швидко. Ну, але Бермуда – це такий в нас класичний чайник. Гарна троянда, завжди її хвалю. Бермуда – класичний чайник. Висока, висока ніжка, крупна квітка, але не дуже ароматна. Ось, а це хто? Такий пухнастий, пухнастий. І румяний-румяний на сонці. А це ж мій лампіошка. Лампіошка-лампіон. Оце він зараз від жарюки потерпає. А це класична вже флорібунда. Як і Жан Кокто позаду. Це вже флорібунда-флорібунда. Квіточки дрібні і не ароматні зовсім. Ось класичний чайник Лін Рено. Нібито і квітувати хоче букетиками. Ось. По декілька квіточок. Дивіться, лілія. Лілія троянда. Ну така смішна, незвичайна. Так ось, Лін Рено, нібито букетами, також цвіте. Ну але квіти великі, квіти ароматні і взагалі не тримаються на сонці. Ця квіточка, на жаль, зараз спеку. Повна-повна в нього цих пагонів, повна бутонів ще, але цвітіння дуже швидко закінчується. Але ароматна Лін Рено, класичний чайник. Аскот доцвітає, він вже не такий декоративний, він чайний гібридна троянда, але в нас продавці іноді пишуть. І англійська троянда, і ностальгічна троянда, і шраб, і паркова, і що завгодно. Ну, бо в нас, як я кажу, кожен як хоче, так і регоче. Ну, немає однієї класифікації тому, що хочуть продавці, те і пишуть.
це наутіка, і тут нібито все зрозуміло. Все зрозуміло, бо квіточки малесенькі. Ну, ніяк не скажеш, що це чайна гібридна троянда. Також не скажеш, що це спрей троянда. Ну, бо спрейки, вони ж все ж таки досить малі, а ця може викинути вудочку. Тут все зрозуміло. Флорібунда наутіка. Дуже-дуже гарненька така, але спеку вона не любить, як і всі трояндочки в таких кольорах. Але я їх люблю. І якщо флорібунди невисокі, ось як наутіка, або також вважається, що невисока, але коли і як, а й свою, можуть продавці написати бордюрна. Це ми маємо розуміти, що вони мають на увазі саме троянду флорібунду, але невисоку на зріст. Ось так. Це тільки-тільки починає в цьому році в мене квітувати наваліс. Ось про наваліс, за рахунок того, що він високий досить, він флорібунда, а можуть написати рабаткова. Ну, це в поляків позаїмствували. Ну, або якщо вже так, щоб всім було зрозуміло, клумбова. Але це все рівно флорібунда. В нас немає класифікації в Україні якоїсь прийнятої, тому хто як хоче, той так і називає. І потрібно в цьому якось новачкам розбиратися, але нічого. Потрібно заходити на сайти і там читати описи. Там, де є гарні, грамотні описи, любі. Інакше ніяк. Тут вже вечірній спокій. Абрикоса закрила сонце і дуже-дуже тут приємно себе почуває в нашу спеку. Флорібунда величезна. Ось ми її залишили високо, ми її з вами обрізали. Кущ величезний, кущ як ціла клумба Леонардо да Вінчі. І це ще ось тут інша флорібундочка Блю Ерліх. Вона така досить ще мала, я пізніше її підсаджувала, але вона виділяється, в неї зовсім інший колір, більш холодний і квіточки дрібніші. А, також Блю Ерліх. Леонардо. Любі, ви просили розповісти про цю троянду Леонардо звичайний. Любі, це дуже відома троянда. І я вже розповідала. І я вже казала. Ну, якщо вже просили, бо в нас нові люди прибувають, новички, можливо. Якщо в когось немає цієї троянди, то розповідаю. Класична флорібунда. Кущ в мене здоровезний. Це все, ось це все. Один кущ. І ось тут ще Блю Ерліх до нього. Підсадила я йому. Це моя перша троянда. Не вбиваємо, не хворіє, не замерзає. Як бачимо, величезна вже вона, величезна. Бачите? Якщо обрізати її коротше, ну, буде більш компактний кущ. Цвіте, як флорібунда. Цвіте китицями, тримаються квіти добре, запаха не мають. В другому цвітінні пускає в мене удочки, вудочки, ну, але ж тут ще й, мабуть, сонце не вистачає, бо тут дерево, бачите, ось. Можливо тому, але ця троянда в мене гарна в першому цвітінні. Вона величезна зараз. Порозвалювався на всі сторони. Ось так. Як для першої троянди, це дуже-дуже вдала була покупка. Тому що ця троянда мені якось дала відчути себе трояндаркою. Ось, я також можу вирощувати троянди. Леонардо да Вінчі. Класіка. Бель романтика, чарівна троянда, чарівна. Зазвичай вона має багато квітів, які не тримаються на сонці. Чайна гібридна троянда бель романтика. І, до речі, вона таки погано зимує. Її потрібно трохи мати на увазі, що це чайна гібридна троянда, зимує вона погано. Як я кажу, я так просто не гуляю. Вже взяла секатор і обрізала ось поряд. Вже повідцвітали квіти зовсім в Клода Брасера також чайні. Троянда шикарна, шикарна. Оце букетне цвітіння, оце все одна китиця, як цілий букет невести. Троянда алабастр, флорібунда, але форма квітки яка, а аромат який? Аромат чайно-гібридної троянди.
Дуже гарно, дуже. Після дощів зараз спеку, але все рівно видає таке цвітіння, що я не шкодую, що я її посадила, маю її в своєму садочку. Це ж вона так гарно цвіте, алабастер. І ще, і ще. А ось тут. О, майже як чайна гібридна троянда. Майже, але ніт. Флорібунда. А який аромат? Алабастер. Це в мене аспірінчик в цьому році. Такі малесенькі шапочки. А хто зі мною вже давно, мабуть, бачив. В тому році ці шапки були просто ось такі величезні. Ну і підгодівля була інша, любі, зовсім. Інша була підгодівля. Ось. Але все рівно гарний. Хтось любить цю троянду, хтось ні. Я люблю, бо він щедрий. Цвіте гарно. Ну і що? Що ще потрібно від троянди? І тримається. Не дивлячись на те, що він такий білий, але все рівно він тримається. Скільки бутончиків. Прибрала стару квітку, а там ще малесенькі бутончики. Ще буде квітувати троянда. От за що обожнюю флорібунди? За це. От за це. За ці букети. Ось ця моя краса неземна починає вже цвітіння. Андре Бріше. Ой, а в цього скільки в нього бутонів? Скільки ж в нього бутонів? А який кущ? Подивимось, подивимось. Як погода, що буде? Бутонів багато. Він дуже-дуже щедрий. Ну, така гарна флорібунда. Ну, хвалю, хвалю завжди, хвалю. Завжди хвалю, завжди цвіте, завжди радіє і більш нічого, і не хворіє. До речі, неодноразово читала, що французи нібито обожнюють троянду Боніка. Не знаю, не знаю, французів не запитувала, але бачила або на сайті Міян, або на їх YouTube-каналі. Є оця боніка, але в них вона величезна, бо там декілька цих бонік. В мене вона вся ось так падає. Боніка. Флорібунда. Ну це вже класіка також. Дрібні квіточки. До речі, я вважала, що це паркова троянда раніше. А зараз ось прочитала на сайті в Міян. Флорібунда. Флорібунда боніка. З бонікою ніяких проблем немає, крім того, що її потрібно підв'язувати, бо ось вона хоче ось так просто валитися, хоче боніка валитися, бо в неї тоненькі погінці, ось такі, а квіточок багатенько, і ще бутончики є, і вона зовсім не тримається, ну бо це ж флорібунда. Ось свіжий пагон. Ред Леонардо. Ось, бачите, як він намагається бути гарною трояндою. Ось скільки там бутончиків. І це все одна гілочка. Оце флорібунда. І флорібунди також всі різні. Ось ця флорібунда Дельбар, Републік де Монмартр. Вона йде в ріст вже з моїми англійськими трояндами. Квіти крупні і кущик також хоче нарощувати крупний. Дельбар. Републік де Монмартр. А зараз покажу іншу троянду Дельбар. Ось ці яскраві квіти. Це троянда, назву якої вимовити неможливо. Демен де Сан-Жан де Борегар. Щось таке. Також Дельбар. Але кущик зовсім низесенький. І ось такий, як в спрейці за розміром трояндочки. Також флорібунда. До речі, колір квітів в неї один в один, як в Републік де Монмартр. Але розмір... Прийшла до Малікорн. Ну це ж флорібунда, флорібунда, апагон, ось. Ну як в чайно гібридної троянди. І це свіжий, це в цьому році вже він наростив. Ну але тут все зрозуміло. В нього багато квіточків і вони реально, ну такі зовсім малі. І ось там такі малесенькі бутончики. Флорібунда, широченний кущ. Оце все. Оце все, один кущ, один кущ, малікорн, ціла клумба. Ось як можуть
флорібунди розростатися, і він дуже гарно зимує. Тьфу-тьфу-тьфу. З ним в мене ніколи не було проблем. Малікорн, троянда дельбар. Добре, повстає логічне питання. Навіщо нам це розуміти? Де флорібунди, де чайна гібридна троянда? Ну, але ж ми звикли думати, що вони поводяться по-різному. Ми звикли думати, що флорібунди, вони більш стійкі, вони не мають запаху, вони краще зимують. Взагалі, для новачків більш вигіднішими. Ось, ну, це моя думка. Це будуть флорібунди, все ж таки. Бо вони краще будуть зимувати, вони швидше будуть утворювати ось такий великий кущ. З однієї троянди може бути ціла клумба. Ну, але, а ось, ось така троянда чайна гібридна, ось Чандас Б'юті. Вона ж також цвіте китицями. Ой, я люблю це розуміти, Любі. Ось мені це потрібно. Але я розумію зараз, що я вже скоро не буду розуміти нічого. Ось тут все зрозуміло. Величезні квіти – це Барбадос. Величезні квіти. Чайник. І ось такі дрібні, і їх багатенько. Це флорібунда, дольчеца. Селекція йде, іде, іде, іде. І всі ці троянди, вони стають всі краще і краще, і краще. Якесь трохи сумбурне. Хотіла щось розмовляти про класи і класифікацію троянд. Зрозуміла, що це, можливо, така тема, вона якась нуднувата, або як ви вважаєте. Але дякую, що прогулялися моїм садочком. Як завжди, помілувалися, маю надію трояндочками. Я обожнюю троянди. Пишіть, любі, як завжди, чекаю ваші коментарі.